Это думи, ви хмари осінні. Тож тепер весна золота. Чи то так у жалю в голосінні промайнуть молоді літа? Ні. Я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу. Геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодуває міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще для мене весела весна.